Всім доброго вечора. Дякую, Савік, за можливість виступити і пояснити не просто позицію, а пояснити те, що відбувається зараз в країні. Що безпосередньо спровокувало моє рішення про заяву про відставку. Нема ні у кого сумнівів про те, що треба перезавантажити Верховну Раду України. Правда? Її треба переобрати. Переобрати на новому законі, переобрати по новим принципам, щоб там були інші, кращі люди, щоб всі могли висловитися і побачити своє політичне представництво. Щоб там не було в новій Верховній Раді зрадників, комуністів і інших, які підтримують терористів і сепаратистів. Це правильне рішення. І тут навіть не може бути ніякої дискусії. Але при цьому, окрім виборів у Верховну Раду, ми ще маємо дуже багато речей, які треба робити сьогодні. На Сході війна. Там стріляють. Там вбивають наших людей. Там вбивають наших солдатів. Там Росія далі постачає зброю. Росія так не вступиться. І треба вирішити питання фінансування армії. Хлопцям, у них є сім'ї. У них є родини. Чим заправляти танки і БТРи? На що придбати зброю? Як відновлювати Слов'янськ? Що далі, до речі, робити з Донецьком і Луганськом, які, я впевнений, будуть звільнені? І ці питання треба вже зараз вирішувати. Третє. Окрім того, що нам треба провести вибори, нам треба далі рухатися по шляху складних, але я підкреслюю, правильних і єдиновірних реформ в країні. Так, сьогодні ці реформи, в тому числі, і б'ють по кишені людей. Це правда. Але якщо сьогодні не зробити це, то завтра кишені будуть взагалі пусті. А післязавтра ще прийдуть в хату і будуть витягувати з хати. Казати, що треба заплатити. Це те, що у нас зараз є. Для того, щоб провести вибори, ну, зрозуміло, що повинна бути якась правова підстава. І тому вчора наші колишні партнери по коаліції прийняли рішення заявити, що виходять з коаліції. Ну, щоб створити умови, щоб потім президент підписав указ про розпуск парламенту. Нормально. Ну, тільки не може бути таке, що прем'єр-міністр в парламентсько-президентській республіці, де уряд і коаліція – це єдине ціле, дізнається про розпад коаліції з телевізора. Ну, це неправильно. Ну, це принаймні неправильно, тому що ми є партнери. Друге. Ну, не може бути таке, що зараз всі в цьому політичному п'яному угарі виборів, ну, ви ж знаєте, що будуть робити. Зараз в парламенті буде кожен день з'являтися новий закон. Улучшить, углубить, всім все. Брехать будуть. Будуть кожен день голосувати за закони про підвищення пенсій, а нема за що їх підвищувати, нема відки. Будуть кожен день пропонувати підвищувати зарплати, будуть кожен день пропонувати зменшувати податки, будуть кожен день брехати. І моя вимога як прем'єр-міністра була наступна. Розпустили коаліцію. Добре, але ми не маємо права розпустити країну. Разом ішли, разом зміщали Януковича, разом взяли на себе відповідальність, коли країна була повністю розвалена. Давайте достойно дійдемо до кінця. Разом. Я прийму на себе найбільший удар. Ну так, я до цього готовий. І за ціни, і за тарифи, і за реформи, за все. Ви хоч підіть кнопки натисніть. Просто натисніть кнопки. Потім на виборах будете розказувати про злочинний уряд, злочинного прем'єра, але це буде потім. І коли в парламент
вносяться закони. Треба виділити 9 мільярдів гривень на фінансування Збройних сил України. Ну, ви розумієте, от зараз треба підписати постанову, щоб платити нашим військовослужбовцям подвійне грошове забезпечення. Постанову підпишемо. Тільки грошей нема в бюджеті. Тому що немає прийнятого закону про державний бюджет. Треба, щоб танк їхав, так треба ж за щось купити пальне, правда? А його нема. Тому що так само не проголосували зміни до закону України про державний бюджет. Я дуже коротко чув вашу дискусію про те, що програємо ситуацію на Сході інформаційно. Я вам скажу, найкращий шлях, як виграти ситуацію на Сході. Це не тільки по телевізору розказувати, що все буде добре. До речі, те, що стосується телевізора, то ми повернули практично у всіх звільнених областях, вже повернули українські канали. Безкоштовно почали роздавати газети. Але людей газетами і телевізором не нагодуєш. Я був у Слов'янську, я бачив людей. Всі перелякані. Люди миру хочуть і спокою. Хочуть просто їсти, хочуть, щоб їм вернули їхню роботу і щоб не стріляли на вулицю. І для цього це буде найкраща відповідь центральної влади і Києва. Приїхати і привезти, і сказати, у вас була розбомблена школа. Ми її поремонтували. І 1 вересня діти повинні у Слов'янську піти в ці 4 школи. Ну, але на це треба гроші. Далі. Я розумію, що ніхто не хоче з членів парламенту голосувати за підвищення податків. Ну, почекайте. Ну, ми ж повинні справедливо поступати. В першу чергу по відношенню до людей. Минулий раз, коли в парламенті був проголосований перший пакет законодавства, єдина поправка, яка пройшла по підвищенню податків на олігархів, це було підвищення податку на Ахметова на ренту. Все інше не проголосували. Я намагаюся 4-й місяць підряд підняти оподаткування на найбільш прибуткові галузі України. Не на людей, а на найбільш прибуткові галузі України. Що це? Це енергетика. Правда ж? Ну чому? Виходить так, що у нас дядько, який взяв скважину, яку, до речі, не вони бурили, ще Радянський Союз її бурив, за хабара взяли ліцензію. Наприклад, видобувають в середньому там, 500 мільйонів кубічних метрів газу. Це дуже багато. 100 мільйонів доларів кладе на кишеню в рік. А я бігаю з язиком на плечах і випрошую у західного світу, дайте нам гроші, нам треба допомогти українській армії. Я кажу, так почекай, так ти розберись у себе з корупцією там. Розберись у себе з енергетичним сектором. Чому кожне голосування в парламенті, ви можете це бачити по телевізору, перетворюється навіть не на Бесарабський ринок. Тобто вони мене шантажують. Тому що там є одно лобі, друге, третє, п'яте, десяте. Так не мене, країну. В цьому ж є найбільша різниця. Тому моє рішення про заяву про відставку змотивовано тільки одним. Я хочу, щоб вся країна побачила, що парламент відмовляється підтримувати українські збройні сили, що парламент відмовляється воювати реально і боротися за Схід, що парламент не хоче оподатковувати тих, яких треба оподатковувати. Ще раз підкреслюю, будь-які рішення, які пропонує уряд, це політична відповідальність уряду. І моя персональна. Якщо би запропонували інше рішення, краще, покажіть його. Готовий до дискусії, будь-якої дискусії. Тільки у нас часу на базікання немає. Часу немає на розмови. Саме тому невідкладно на наступному тижні нехай збираються знов. Раз ми за країну, а не за рейтинги. Ставимо на голосування закон про запровадження нових видів податків на найбільш прибуткові галузі.
ставимо на голосування закон про бюджет, ставимо на голосування закон про газотранспортну систему і показуєте всій країні, що ви не просто за вибори, а що ви за країну. А то станеться так, що до 26 жовтня, коли начебто заплановані вибори, не буде кому вже йти на вибори. І ще раз прошу усвідомити всіх. Ми знаходимось просто в драматичних обставинах. Одного простого, хорошого рішення не існує. Є складні, непрості, важкі, але їх треба приймати. В тому числі рішення по газотранспортній системі. От скажіть мені, я так спробую вам пояснити просто. Ви знаєте, у нас є труба. Всі кажуть, от у нас така труба, така хороша труба. Ну, тільки є декілька проблем в цій трубі. Метал має здатність до корозії, а якщо в неї не закачують газ, то вона перетворюється просто на гору металобрухту. Правда? Що пропонує уряд? Ми вносимо закон і кажемо, ми повинні не дати можливості Росії побудувати так званий Південний потік. Пояснюю, що це означає. Росія просто хоче обійти Україну і виключити нас як країну-транзитера. Будемо з вами качати повітря по українській газотранспортній системі і тішитись, що будемо мати трубу. Розуміючи це, що повинні зробити люди, які повинні мати бути в сильній позиції по відношенню до Росії? Ми повинні бути сильніші, швидші, розумніші і мати підтримку західників. Ми кажемо, труба залишається державною власністю. Щоб не було спекуляцій, оце продали, національне достояння продали. Ні, не продали. Державна труба. Тепер, кого нам треба? Нам треба, щоб на трубі був оператор. Оператор так само повинен мати 51% виключно державної власності, щоб держава контролювала. А кого нам ще треба? Нам треба американців і європейців, які, по-перше, дадуть нам гроші на модернізацію системи. По-друге, будуть купувати газ по нашій газотранспортній системі. І по-третє, які не дадуть Росії побудувати Південний потік. І по-четверте, ми разом заповнимо трубу і будемо заробляти не 2 мільярди доларів в рік, а 4 мільярди доларів в рік. В принципі, це доволі проста конструкція. Хто проти такої позиції по газотранспортній системі? Ну, тільки ті, які будуть грати на руку росіянам. Тому що росіяни з жахом думають, що українська ГТС буде оперуватися Україною, ЄС і США. Там же місця Росії немає. Ну, є інше рішення. Прийдіть, поясніть мені, покажіть. Ну, не треба розповідати популістичні речі, які просто не відповідають дійсності. Тому, резюмуючи, дорогі мої українці, часи важкі, але ми ці часи перейдемо. Для того, щоб перейти ці часи, треба залишатись відповідальними людьми. Це не перші і не останні вибори. На нашому з вами віку ще будуть десятки виборів. До мене було десятки прем'єрів, і після мене буде десятки прем'єрів. І з президентами, і з депутатами те саме. Тільки країна – це найвища цінність. І в рамках цього я вимагаю у депутатів парламенту виконувати їхню конституційну функцію. Голосувати за країну, підтримувати армію, фінансувати армію і виконувати священний обов'язок перед народом України.